Черкаські баскетболісти відіграли вдома. Гравці баскетбольної школи провели чергові матчі Всеукраїнської юнацької ліги. На власному паркеті 15-річні мапи зустрічалися з командами Харкова та Дружківки. Із яким результатом черкасі завершують 2017 рік, знає Максим Гаптар. Складний тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги України. На власному паркеті черкаські мавпи 2002 приймають сильних суперників. До обласного центру приїхали міцні колективи баскетбольних шкіл Харкова та Дружківки. Вихованці черкаських тренерів Володимира Мірошника та Володимира Чурсіна продемонстрували свої найкращі якості і не лишили шансів команді Харкова. Однак матч із Дружківкою вкрай складний. Суперник лідирує протягом зустрічі, але черкасці до останнього йдуть вперед і переводять гру в овертайм. У ключній п'ятихвилинці команда Дружківки вириває перемогу 80-83. Багато лідерів отримали травми, фоли, також 5 фолів. Я вважаю, що трошки не вистачило нам ротації, але ті хлопці, які виходили з заміни, вони досить добре себе показали. Тобто видно, що на них можна розраховувати. У другому матчі мавпи лідирують більшу частину ігрового часу. Однак далася в знаки усічена ротація команди. Через травму не змогли наповну відіграти лідери команди – Владислав Якименко та Артур Назаренко. Лідируючи з показником плюс 10, черкасці не зуміли втримати перевагу. У третій чверті команда Дружківки здійснила свій ривок – 13-31 і вийшла вперед. Мавпи спробували відігратися і скоротили відставання, але повністю дістати суперника не зуміли. Як підсумок – 77-81. Тур був складний і цікавий, всі команди рівні. Хотілося, звичайно, краще виступити. Ми зіграли 2-2, дві перемоги і дві поразки. У нас травмовані гравці були, два ведучих гравців травми спини. Звичайно, багато не забили ми з-під кошика, не треба було забивати. Результат – дві перемоги, дві поразки – прийнятний з огляду на ситуацію із травмами гравців. Це був дуже нереально складний тур. Ми зіграли 2-2, дві поразки, але дуже важкі поразки. Нам потрібно було вигравати ці матчі, але трішки не вистачило нам. Дуже складний чемпіонат, дуже складний, мені важко, я працюю над собою. Потрібно ще додати, щоб бути ще кращим. Черкаські мавпи 2002 продовжують боротьбу за вихід до фінального етапу чемпіонату України. Нині команда посідає четверту сходинку і має гарні шанси на потрапляння до чільної вісімки. Для збереження свого становища черкасям потрібно якісно зіграти у наступних турах. Ми зараз на четвертій позиції і наше завдання – попасти в фінальну вісімку, де будемо боротися вже за медалі. Кожний тур буде складний. І будемо намагатися як краще виступити. Наступні матчі черкаські баскетболісти проведуть вже в січні. Команда завітає до Дніпра. Максим Гаптар, Олег Кураш, ЧСН Спорт.